Передо мною зараз виступав професор Козловський. Щоб ви знали, Крим уже був окупований у 2014 році. І 18 травня 2014 року він зі своєю командою, вони виходили на площу в Донецьку, по якому вже бігали бандити з автоматами. Я з цього розпочинаю свій виступ, щоб сказати всім вам, тим, хто тут зібрався, за те, що ви відгукнулися на заклики кримських татар, за те, що ви відчуваєте в своєму серці біль кримсько-татарського народу, за те, що ви в такий спосіб підтримуєте кримських татар і українців, які зараз знаходяться, живуть на своїй землі, але окуповані Російською Федерацією. Коли мене запитують, що ми можемо робити для того, щоб допомогти тим людям, які зараз в Криму, які очікують на повернення української держави, які думають, якого дня буде відновлено суверенітет української держави. Я завжди говорю, та хоча б просто кажіть їм приємні слова. Скажіть їм, що ви чекаєте на той день, коли ви до них приїдете у вільний, звільнений від російських окупантів Крим. І що ви разом з ними будете будувати українську державу і на кримській землі. Тому що ви підтримуєте право кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави у формі національно-територіальної автономії. Кажіть все те, що люди хочуть чути тут на материку, кажіть те тим, які в Криму окупованому. Бо люди всі, наші люди, громадяни України, кримські татари, українці, вони всі вже настільки усвідомили, що їхнє життя, воно може розвиватися в умовах незалежної української держави. Я сьогодні, виступаючи на політичному реквіємі, говорив про те, що здавалося б, що біль з часом має стихати, що будь-яка рана, яка була страшна для людини, а цілої нації, ця рана з часом затягується, і люди заспокоюються. Це, очевидно, правда, але не в нашому випадку. В новітній історії кримсько-татарського народу це поки не відбувається, оскільки те, що було в 1783 році, те, що коли відбулася перша окупація Криму, те, що сталося 18 травня 1944 року, коли цілісний народ був тотально депортований зі своєї землі. І просто подумайте, майже півстоліття насильно утримувався в місцях вигнання. Йому заборонялося повертатися на свої землі. Багато, тисячі родин поверталися. Їх знову і знову викидували з Криму. І 5 років тому знову страшна біда прийшла знову з Росії, з Москви. Отже, бачите, як в нашій кримсько-татарській історії, в кримській історії, все зло і ненависть, воно завжди приходить з однієї сторони. І цією стороною є Росія і є Москва. Це правда, це так і є. І ми теж будемо з цього виходити. Дорогі друзі, я хочу, дякуючи вас, обов'язково подякувати тим десяткам тисяч українців, кримських татар, які сьогодні виходили на площі багатьох міст і селищ України. Це було і буде ще, заходи будуть в Одесі, Миколаєві вчора, в Мелітополі, в Херсоні сьогодні були такі масові і дуже помітні події. Була відкрита стеля у парку, який 5 років на 70-річчя
депортації був посаджений. В Генічеському районі, Новоолексіївці, в селищі. Повсюду збиралися люди. А в Львові. Отже, я зараз не здатний всіх згадати, але тут ще доєдналися десятки організацій української і кримсько-татарської діаспор в різних європейських країнах. Вчора це було в Канаді, сьогодні в Сполучених Штатах і, як я вже казав, в Латвії, в інших балтійських країнах. Отже, повсюду підтримка кримсько-татарського народу, воно обов'язково пов'язується, і воно вже настільки взаємопоєднано з підтримкою української держави. Отже, відновлення прав кримсько-татарського народу, звільнення Криму від російської окупації, воно обов'язково розглядається з призму підтримки української держави. Україні повної інтеграції її в Європейський Союз і в НАТО. Я хотів би особливо подякувати нашій організації кримсько-татарській і знову разом з українськими організаціями Туреччині, в Стамбулі, в Анкарі, десятках міст Туреччини вчора, сьогодні проходять такі заходи. І особливо я хочу відмітити нашу українську дипломатію. Це, знаєте, це дуже помітно, коли дипломатія дійсно, вона стоїть на службі народові. В даному випадку частини невід'ємної української політичної нації, як кримсько-татарський народ. Хочу сказати, що по всіх тих заходах, які проводяться за кордоном, українські посли, аташе, інші дипломати приймають пряму участь і допомогу. І те, що я ще хочу сказати, спасибі дипломатам, Вчора постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй, посол Єльченко, вручив генеральному секретареві ООН для розповсюдження в Організацію Об'єднаних Націй в якості офіційного документа звернення Меджлісу кримсько-татарського народу всім країнам, парламентам, урядам країн, членів ООН щодо визнання ними депортації кримсько-татарського народу як факту геноциду кримсько-татарського народу. Ми дякуємо всім тим, хто в такий спосіб підтримує кримсько-татарський народ, який знаходиться в умовах російської окупації, тих, хто підтримує Крим, тих, хто виходить з того, що без звільнення Криму, без повернення його під суверенітет української держави дуже важко собі уявляти, як буде розвиватися Україна. Дорогі мої друзі, я хочу завершити свій виступ ще однією такою думкою. Я це ношу в собі другий день. Я не знаю, що як висловити, але просто зараз поділюся, а потім з моїми колегами, членами Меджлісу кримсько-татарського народу. Якщо хочете, хтось з вас, якщо захоче, давайте думати, як реалізувати цю думку. От вчора-позавчора в Кабінеті міністрів Ради Європи відбулися події, які є для нас такими, що уявляють виклик для України. Кабінет міністрів Ради Європи прийняв рішення, яке може відкрити дорогу для відновлення повноважень російської делегації ПАРЕ. Ви знаєте, що зараз ця делегація призупинена в своїх повноваженнях. І мені дуже дістали деякі мотивації. Як сказав міністр закордонних справ Німеччини про те, що, мовляв, дуже важливо, щоб Росія була серед нас, і дуже важливо, щоб російські громадяни, я цитую, мали би можливість звертатися в Європейський суд по правах людини. Бачите, яка мотивація? Для деяких
західноєвропейських політиків важливо, щоб російські громадяни мали можливість звертатися в Європейський суд по правах людини, аби захиститися від свого власного уряду. Але, вибачте, виникає питання, а чому ці громадяни допускають такий уряд до правління? І отже, я думаю, а можливо нам тоді пропонувати декотрим міністрам західноєвропейських... Деяким міністрам західноєвропейських країн, які думають, що дуже важливо, щоб громадяни Росії мали доступ до Європейського суду з питань прав людини. Давайте ми їм пропонуємо приїхати до України цим міністрам, стати разом з нами, з кримськими татарами, з українцями, і разом з нами пішки перейти адміністративний кордон на Чонгарі, Каланчаку, на Чаплинці. Бо якщо дуже важливі права громадян Росії звертатися до Європейського суду, чому не важливі права оцих всіх українців, в тому числі кримських татар, вільно переміщатися по своїй країні, щоб бути в себе вдома? Я думаю, що ми це оформимо пропозицію. Хай приїжджають ці міністри, ми стаємо колоною на кордоні і йдемо пішки додому, до свого дому, але який контролюється Росією, яку вони тягнуть до Ради Європи. Ми, як українська держава, маємо зробити все для того, щоб Росія правдами, неправдами, щоб вона знову не змогла хитрувати. Росія, як держава-агресор, має бути примушена до того, щоб вона пішла геть з українських земель. І поки цього не буде, жодних діалогів з Російською Федерацією на предмет того, як захищати права громадян Росії. Права громадян України, права кримськотатарського народу для нас є найважливішими, тим більш правда на нашому боці. Отже, дорогі мої, я хочу подякувати ще раз, щиро, за те, що в такий день ви відкинули всі свої важливі справи, аби для того, щоб сказати тим людям, які зараз в Криму, кримським татарам, українцям, які ждуть на Україну, сказати: ми з вами, тримайтеся, ми прийдемо, ми обнімемося, ми будемо разом. Слава кримськотатарському народові, слава Україні!